Тисячі людей зібралися в центрі Лондона з вимогою провести другий референдум щодо виходу Великої Британії з ЄС. Очікується, що суботній протест стане найбільшим зібранням людей, які вимагають провести референдум щодо фінальної угоди з ЄС, та найбільшим протестом противників Брекситу за останні 2 роки. Організатори маршу очікують на участь понад 100 тисяч людей. Серед присутніх значна кількість молоді, які не хочуть відокремлюватися від Євросоюзу. Прем'єр-міністр Британії Тереза Мей раніше виключила можливість проведення такого референдуму. Водночас демонстрацію підтримують депутати усіх найбільших партій британського парламенту.